У просторій кімнаті на другому поверсі будівлі у центрі Олександрії триває ремонт. Вже замінили вікна, наразі облаштовують підлогу та стелю. Тут створюють молодіжний центр. Це буде гнучкий простір, який буде підлаштовуватися під потреби молоді. Буде галерея, тому що Олександрія – це про художників, про митців. От буде деякі моменти пов'язані от саме з арт-простором. Також буде простір для проведення якихось навчальних заходів, для настільних ігор, буде простір для проведення масових заходів, можливо, якихось концертів. Молодіжний центр створюється в рамках програми «Підтримка молоді» Кіровоградської області, що реалізується Слов'янським культурним центром «Задзеркалія» у партнерстві з ЮНІСЕФ за кошти міжнародних донорів. Допомагають в організації ремонту, некапітальних покращень, далі закупівлі меблювання. У нас представники молодіжного центру пройшли конкурс на відтворення арту і декору, тобто бачення своє бачення в відтворенні оформлення цієї зали, а також, скажімо так, методична допомога – це реквізит ігровий, реквізит набір настольних ігор. Приміщення для центру активні молоді виділила міська рада. Загальна площа приміщення складає близько 200 метрів квадратних, але, як ви бачите, ремонт робиться в одній половині, а інша частина приміщення вже буде відремонтована за кошти міського бюджету. В молодіжному центрі буде одна велика кімната, де можна буде проводити масові заходи, і три кімнати для групової та індивідуальної роботи. Ми запрошуємо різні молодіжні громадські організації, ініціативні групи до співпраці, і вони матимуть можливість кожен в цьому приміщенні проводити свої заходи і використовувати ці приміщення за призначенням саме для молоді. Олександрія стала однією з чотирьох громад області, де створюються молодіжні центри в рамках програми підтримки молоді. Її концепція передбачає не лише облаштування приміщень, а й кадрову підготовку. Наші молоді люди, вони пройшли тренінги з підготовки до роботи з молоддю. Вони отримали сертифікати молодіжного працівника, вони ознайомились і брали участь у обласному форумі, де обмінялися якраз найкращими практиками із нашими партнерами по Україні. І крім того, це цілий ряд тренінгів щодо особистісного розвитку, щодо організаційного. У перспективі в Олександрії планують створити окрему комунальну установу «Молодіжний центр» і передати їй у користування це приміщення. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, CBN.